Двох українських військових поранено минулої доби на сході з боку російських окупантів. 65 обстрілів. Авдіївку бойовики обстрілювали із мінометів, із протитанкового ракетного комплексу «Опитне». Поблизу Кам'янки били із зенітної установки. Талаківку, Павлопіль та Новотроїцьке обстрілювали ворожі снайпери. В районі Водяного, по наших позиціях, ворог гатив зі 122-мм артилерійських систем, мінометів 120-го калібру, озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів. Мужніх захисників Широкиного накривав вогнем зі 120-мм мінометів, озброєння БМП, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів та стрілецької зброї.